У селі Березець люди зараз працюють на полях, але не саджають овочі. Тут на грядках навесні квітнуть братчики. Займаються тут квітами у кожному дворі. Ось так працює родина Бокало. Голова сім'ї Дмитро пояснює увесь процес вирощування таких квітів. Воно та як капуста розсада, росте в грядці, підростає трошки більше. І потім вже садимо в ті грядки, висаджуємо. Один так пікуємо. Та як росте, через зиму, в серпні садимо, воно вже осінню цвіте, і через зиму, і на весну, як підсніжники, починає цвісти, та й все. І процес роботи пішов. Зараз сезон братчиків закінчується, квіти максимально цвітуть, їх збирають в один набір по декілька кольорів. Отаку легонько вирізаємо, землю обтрушуємо, ставимо. І таких пару купок докупи, менше 6 кущиків немає, 6-7, так, щоб і купка була. Так от докупи, о, вони там поскладали, потім то завивають. Та й все. Вони – це дружина Дмитра Надія та його 8-річний син Юрчик. Працюють на полі усією сім'єю. Одразу на полі формують квіти у такі букети на продаж. Вирівнюємо квіточку, щоб не потравмувати її. І гарненько замотуємо. Залишаючи максимально так само землі гарно, щоб квіточка не зів'яла, поки вона дійде до вже основного покупця. І гарненько струшуємо, щоб якийсь пил там десь була погана квіточка, її обірвемо. І ставимо такі коробки бананки, в які вміщається таких купок 20 штук. І вже потім такі готові коробки йдуть на продаж. Вирощування братчиків у селі Березець має свою традицію. Насіння таких квітів у 50-х роках минулого століття завіз із Європи один із селян. Історія цих братчиків, їх заснував наш сусід. Він Батора Степан був. Він був вивезений, ну, колись на пани, той працював у пана. І він ті братчики привіз насіння. І так помало вони розсаджували собі, а потім людям ділилися з людьми, давали людям, і люди так собі розмножили від них. Аграрниками себе у Березці люди не вважають, рідко їздять кудись продавати вирощене через брак часу та можливостей. Частіше приїжджають до них і купують на місці. Їдуть зі Львова та із сусідніх областей і скуповують квіти гуртом. Оскільки село не має організованого продажу, кожен сам встановлює собі ціни. Приїжджають до нас, беруть по 12 гривень, приїжджали. Ну є такі люди, знаєте. Аби бо вже, я кажу, де спішиш? 3 тижні до свят, він вже здає по 12 гривень. Ну то що йому зробиш? Ну видите, зараз дають вже по 25 гривень. Треба трохи ціну збивати тим бізнесменам. Вони що, хочуть мати більше, ніж я наробив? А вже у Львові у магазинах їх можна купити по 15 гривень за одну квітку. Леся Бойчук розповідає, минулого року частину вирощеного взагалі не змогли продати. Люди, по суті, так... І впали духом були, перекупали майже всі квіти через те, що і погода не сприяла, і такий час був, що ніхто не приїжджав, і дощі падали. І квітка була гарна, але нікому було її продавати, по суті. І дуже багато людей переорали оті квіти. У Березці повернуться до вирощування братчиків уже наприкінці липня. Тоді збиратимуть насіння із найкращих кущиків, які спеціально обирають серед усього врожаю. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.